Він засновник стартапу Aspishi, відомого зараз в українській екосистемі технологічній, який зовсім недавно підняв інвестиції в півмільйони на подальшу розробку. А він підприємець-консультант, професіонал з 20-річним різноманітним досвідом роботи на ринку в трендах технологічних, має глибоко розуміє бізнес, має широкі зв'язки в бізнес-сегментах. Ми попросили Віктора розказати про співпрацю між стартапом Aspishi та культурними гравцями. Віктор, ми вас дуже чекаємо. І саме проект «Правильна культура». Все, тоді ми вам залишаємо сцену. Дуже приємно. Дякуємо, що ви до нас доєдналися, навіть незважаючи на всі перепони, які були на нас на шляху. Залишаю вас з учасниками. Ви можете розшарити екран, якщо у вас є презентація. Так, добрий день. Дуже приємно за запрошення. Так, я тоді розпочну презентацію. Будь ласка, переривайте мене, якщо щось не цікаво. В мене півгодинки, так? Так. Півгодинки, тому я... так, в мене багато чого є розповісти. Давайте я розпочну швиденько тоді про нас. Що ми є таке, Aspishi? До речі, пов'язано з культурою одразу, то мертва мова, переклад погляд. Власне, це технологія, яка дозволяє подивитися на світ очами іншої людини. Це відбувається через те, що в реальному часі передається відзняти 360 відео, тобто оточення людини, до VR-шолому. От, і власне ефект занурення, то саме відзняти відео, дозволяє trick mind і відчути себе на місці іншої людини. Це така собі телепортація. Ось, звісно, війна змінила наші плани, майже скасувала, але ми себе разом з нашою технологією знайшли себе в тому, що відбувається, і зараз нас декілька напрямків, над якими ми працюємо. Ось вони зліва і справа результати. Власне, ми займаємось лікуванням психологічної травми, тобто переносимо людину в безпечне середовище, працюємо з її психікою. Ми вириваємо український контекст, передаємо її за кордон для того, щоб люди могли на власні очі побачити війну, а не через такий отвір замковий, який, власне, надається нашими мас-медіа. Ми займаємося реєстрацією військових злочинів, збереженням та активацією культурної спадщини, освітою. І в нас є декілька військових проєктів. Воно все досить ефективно працює, звісно, просувається різними темпами. Що по факту ми зробили? От щодо підтримки зборів коштів для України, підтримка українських делегацій, щоб було зрозуміло, в яких саме умовах відбувається технотворення української держави. Ну і власне зараз про контент. В нас є такий напрямок, який називається «Україна на власні очі». Це інструмент імерсійної дипломатії. Ось, це не масова технологія. Людина має мати шолом віртуальної реальності, але то надає той досвід п'ятихвилинний, який вражає людину настільки, що вона, починає поділяти з тобою, як з партнером, і радість, і біль. Власне, що ми надаємо, це занурення в контекст і ситуацію України, забезпечуємо надвисоке залучення високу довіру через показ того, що ми відзнімаємо в Україні. Це
негативна конотація, але вона наразі дуже потрібна і благодійним фондам, і дипломатичним місіям, і фондам з реконструкції. От, окрім того, ми думаємо, що сила контенту про війну, вона спадає, мозок людини втомлюється від того, але інший аспект того, що відбувається в Україні, завжди відбувалося, але не транслювалось, це надмогутня в минулому і навіть зараз сучасна Україна, її культурна потужність, звісно, на фоні війни це робить такий надпотужну різницю і справді по суті розуміння української культури, воно дає відчуття того, що тут живуть незламні люди. І по-друге, це те, що люди, які є тут, вони є носіями надважливою частиною історичної і сучасної європейської культури, і той геноцид, власне, неможливо допустити. От саме через це ми почали працювати з над проектом «Поранена культура», який заснований був музеєм терору зі Львова, його директоркою. Власне, ширше застосування – це феномен, я вважаю, української культури. Те, що відбувається, той вибух у просторі, який у тому вакуумі, що був виникнений через знищення російськомовного контенту та радянського контенту, власне, надав можливості реалізуватися багато хто з митців почав творити, почав отримувати аудиторію, спілкуватися, і воно справді вибухає, чому я не можу не радіти. Давайте покажемо про як це може відбуватися. Тобто щодо музеїв та виставкових залів, конференцій, перформансів. Воно зараз дуже обмежено локально, і ми не маємо це тримати при собі. Досить невелика кількість українського контенту, з великої букви контенту, вона експортується за кордон, і люди просто не знають, ну, насправді в масі своєї, що таке Україна і українська культура. Щодо музеїв конкретно, вони напівзруйновані, експонати 100% заховані, вони не працюють навіть локально, навіть для тих людей, які знаходяться у безпосередній близькості до музею. Ну, це серйозна втрата. Що ми з'ясували особисто, то моя суб'єктивна перспектива, що музеї, вони мають жити, вони мають оновлюватись, вони мають надихати сучасних митців на нові створення, що базуються на тому, що було, що відбувалось, що є наша спадщина. Насправді це дуже важливо, бо то є фундамент, і той фундамент, його потрібно постійно укріплювати, надбудовувати, і що ми запропонували як таку колаборацію музейної, умовно, спільноти і технологічної компанії. Я зараз спробую вам це показати. Одну хвилиночку. Так. Зараз що ми будемо робити? Власне, музей в моєму шоломі, тобто все, що потрібно людині для того, щоб опинитися в музеї, потрібно
Як ви бачите, ось воно транслюється. Ну, може бути трошки. Чи бачите ви мою картинку? Ні, не бачимо. Так, цікаво. Ще раз. Stop sharing. Sharing. Так, я потім. А зараз? Так, тепер бачимо. Бачимо. Тепер ви бачите. Тобто технологічна аплікація українською. Цей музей, він вже об'їхав, я не знаю, там з 5-10 локацій. Він був в Тель-Авіві, він був в Нью-Йорці, в Сан-Франциско. Я трошки підкручу гучність. Я прокинулась від свідка своєї сестри. Вона зателефонувала і сказала мені, почалася війна. Я кажу, ну не придумаю, яка війна? Вона каже, так, почалася війна. Коли вже танки були в Охтирці, а це була десь приблизно близько 11-ї години, нам зателефонували і сказали, що розходьтеся по домівках. Зателефонували з міської ради. Ми швидко закрили музей, ставили на підохорону і пішли до того. Ніч із 7 на 8 березня, 00:30, і подізналися, що бомбардували центр міста і були зруйновані будинок міську контролю. Я ледве дочекалася 7 ранку, коли скінчилася комендантська година, і нам просили тобі батько музей. Коли я вийшла на центральну вулицю вулиці Незалежності, то батька спікера і знавчий музей не хотілося впасти на коліна і кричати. Це був зрив волонтер. Він стояв без вікон, без дверей, з проломаним дахом. Навколо нього лежало дуже багато села. І було боляче собі. Я ходила біля музею і збирала залишки рюкзакапону, пластику і закривала ними вікна, двері. Я не знаю, що я робила. Я зараз розумію, що це було, що це були безпорадні руки, що це насправді нічого не врятувало, але я це робила. Мені хотілося якось сказати музею, що він не один. На цьому ми зупинимось, і, власне, далі, що можна зробити з музеєм, який не існує більш в фізичному просторі. Чи мене чутно? Так, чутно. Я наведу декілька прикладів. Власне, це віртуальна експозиція, яка може працювати постійно в віртуальному просторі. Як ви бачите, тут промінчик, який можна наводити на досить детально оглядати експонат той чи інший. На цій стіні представлені картини, на яких зображені храми нашої Охтирки. Наша Охтирка славилася тим, що мала 11 храмів і 12 якраз монастирів. Так, також є можливість переміщатись з кімнати до кімнати через такі портали.
Ось мій насправді улюблений експонат. Це невідома риба. Це риба. У нас віта в річці Корскла. 1950. Таким чином я можу пройти всі зали. Передивитись вибіркові експонати, а також, власне, це контриб'юція нашого партнера з пораненої культури. Вони знімали вербальні інтерв'ю, і то вже сучасна історія. Ось це власне демонстрація. Далі можемо повернутися до презентації. А чи може є якісь питання? Насправді там вже багато питань назбиралося. Якщо ви бажаєте, можемо наприкінці вашої презентації до них повернутися або зараз. Ну давайте я хоча б закінчу з сесією, ну частиною презентації. Власне, да, що ми вважаємо за доцільне, як така технологічна компанія, яка вже долучена до культурних подій в Україні, це одночасно і знімати чи робити події про війну, а також працювати над тим, що той фундамент культурний, який було понівечено війною, він був скріплений. Власне, будь-що відбувається, дуже багато молодих людей роблять найцікавіші речі. Якщо тут чіпляє слово рейв, я, наприклад, справді вважаю, що Україна сучасної культури вже стає там на рівні Берліну, на рівні Нью-Йорку, то воно саме так. Нещодавно ми фільмували виставку «Ти як» в Українському музеї, і вона надсучасна, вона має право бути побаченою по всьому світу. Те, що відбувається з літературою, це неймовірні речі, і треба дати можливість не просто читати книжки, а ще й спілкуватися з авторами. Це, до речі, те, що ми вивчили в цьому проєкті, що ми не можемо створювати віртуальні світи, вони штучні, але з залученням людей, які працюють, які кожного дня можуть надавати нових рис, нових сенсів, саме власне асоціювати себе з музейними експонатами і через це надавати життя, то як продукт, як колаборація, вона стає надпотужною. Ну і власне те, що ми робимо, ми намагаємось зробити систему, яка дозволяє кожному українцю долучитись до деякої платформи і зробити контент, передати свою частинку України, своє власне бачення. Тут є приклади різного контенту, і він є військовий, він є освітній,
індустріальні, тобто то все є різна Україна, яку варто побачити. Вона є надсучасно технологічною, вона є надпотужною з точки зору наших військових. І є багато ще інформаційних проблем, які можна вирішувати. Власне, ми намагаємось справді це робити культурною дипломатією і передавати це от в Європарламент, зробити там куточок України. Ми сподіваємося, амбітні плани, щоб такий куточок України міг бути в сучасних провідних музеях світу і в Конгресі Сполучених Штатів також. Ну, це, власне, summary, тобто ми розуміємо, що контент is a king, і його в нас багато, і того, що турбує, і того, що надихає. От, власне, це перша частина була. Я ще встигаю, скільки в мене часу. Так, ще є 10 хвилин. 10 хвилин. Давайте тоді я швиденько за хвилинку закінчу щодо платформи. Той контент, про який я казав, це справді долучення багатьох фахівців, це долучення багатьох громадян, подій, громадських організацій для того, щоб об'єднати. Ну і має бути місце, де, власне, воно збирається. І для кого, куди збирається. Тобто, і тут виникла там інша ідея, яку ми ще намагаємось перетворити і надати цьому житті. Тобто, ми справді досить цифровізовані, і для нас це норма. І це не норма для багатьох провідних країн, які нам зараз допомагають. Україна зараз – це мільйони людей, які живуть за кордоном, які переміщені по Україні, мільйон військових – це те, що відбувається зараз. Тобто, насправді, зараз вже проблема того, де знаходяться українці, то не проблема території. Має бути вже єдиний цифровий простір, де ми можемо функціонувати і спілкуватися. Тож, ми пропонуємо працювати разом. Це досить об'ємний проєкт, але то можливо зробити. То був, ви всі чули про метаверс Цукерберга, і він не стався. От, я думаю, що нам нічого не заважає, щоб стався наш локальний, національний метаверс, де ми поєднаємо все, що відбувається навколо України, і зробимо це у різні історичні прошарки. Власне, буде можливість безпечно перебувати в Україні, долучатися, гуляти Хрещатиком чи Харковом, і пам'ятати про те, що саме ми є українці, колись ми повернемось, колись наші діти повернуться і будуть тут жити. От, як call to action, просто важливо, щоб ми збирали і досить обережно ставились до контенту, який нас оточує, бо він буде частинкою того фундаменту, на якому буде відбуватися відбудова. Окрім того, ми будемо намагатися співпрацювати з компаніями, які займаються відбудовою. Ми можемо набагато швидше відбудувати нашу країну у віртуальному просторі, ніж фізично. І завдяки тому ми можемо забезпечити прозорість, власне, що є, що ми намагаємось зробити і де саме ми знаходимося. Ну, звісно, безпека. Тут питання зайві. Не всі будуть мати перепустку в той кіберсвіт.
так, співпраця з державою, вона обов'язкова тут. Дуже дякую. Це наші більш технологічні аспекти, але головне то, що справа, то ми та і наша держава. Все. Дякую. І вам дуже дякую за презентацію, за таку демонстрацію. Це було дуже цікаво для нас усіх. У нас є декілька запитань до вас від учасників. Саме перше, це, звичайно ж, чи можете ви трішки більш детально розказати, як таке робиться, тому що ми вражені тим, що побачили. І було дуже багато запитань і теорій щодо того, як знімається таке кругове відео, тож чи могли ви трішки дати деталі? Звісно, взагалі-то не досить нові технології, але я б сказав, що вони набувають своєї такої якісного стрибка саме зараз. Власне, ми комбінуємо 360 відео. Це пристрій, в якому вмонтовано декілька ширококутних камер. Які одночасно все знімають, і той синхронізований контент, він потрапляє до спеціального програмного забезпечення, і далі вже насправді відбувається такий досить стандартний кінопроцес. А потім це має ефективно програватись в шоломі, тобто ми ще пишемо додатки такі спеціальні, які, власне, програють той контент в шоломі. Дякуємо за відповідь. Є ще запитання щодо того, як можна відвідати цей простір, як його знайти в Oculus? Це закритий контент. Ми не встигаємо, умовно, мабуть, то і важко оформити наші відносини з Метою, яка є минулому Фейсбуком, яка, власне, купила той Oculus і наразі розвиває цю технологію. Потрошки рухаємось. Можна долучитись просто, якщо є шолом, ми можемо надати вам контент. Дякую. Тож, кому було цікаво, можна звертатися до Віктора за доступом. Є також питання від учасників щодо того, чи можна зробити такий продукт, якщо простір фізично знищений. Тобто відновити музей за допомогою фото та відео, чи це не буде коректно працювати? Це можна зробити, але ми почали швидко працювати на початку війни, бо саме розуміли, що дуже важко буде відтворювати об'єкти. Краще все ж таки фільмувати, але то можливо, воно буде виглядати трохи по-іншому. Є компанії в Україні, я знаю, які над цим працюють, але це такий дуже кропіткий процес, і він займає час. Розумію. Але з нашого боку нам здається, що весь той контент він може бути в цьому всесвіті. І це буде непогано. Тут якраз запитання щодо такого цього всесвіту, щодо метаверс. Як думаєте, чому не відбувся метаверс і чого не вистачає ідеї метавсесвітів для набуття масового розповсюдження? Власне, масового залучення не вистачає. Тобто для того, щоб долучитись до метаверс і почати в ньому жити та працювати, ти або користуєшся інструментами, які для тебе створили, або ти, власне, їх розробляєш, або ти обмежений, третього немає, і ти обмежений штучними реаліями. Саме тому ми взяли таку ортогональну
стратегію і, власне, використовуємо шолом віртуальної реальності у такий неприродній спосіб. Тобто ми в нього пхаємо реальну реальність, яка була відзнята. Ось. І ось з цього боку ми здається нам, що може кожен. Ми зараз працюємо над розробкою програмного забезпечення для камери, яка надасть можливість кожному записувати власний такий 360 досвід, який вже може бути цікавим для перегляду в майбутньому про себе, але або просто комусь як якийсь цікавий досвід, який можливо прожити. Дякуємо вам за відповідь. Ще було запитання щодо того, більш таке технічне, мабуть, хтось також цікавився цією темою. Чи не думали ви цей простір перенести в Spatial, якщо я правильно прочитала назву? Думали. Ми взагалі думаємо над тим, як організувати цей простір. Це для нас питання. Тобто 90% часу ми зараз зайняті тим, щоб накопичувати цей контент. Але загалом є багато питань технологічних, і ми відкриті до співробітництва з будь-якими людьми, які працюють в цьому професійно, як накладати, власне, фотореалістичні сферичні зображення на віртуальні 3D-сцени. Угу. Тобто ви плануєте, розглядаєте різні варіанти. Це добре. Так, так. Отже, у нас останнє запитання. Чи можете ви порадити компанії, які працюють над відтворенням простору по фото-відео? У нас вже учасники готуються записувати. І ще було запитання щодо того, чи можна до вас потрапити на консультацію? Так, звісно, ми відкриті, приїжджайте до офісу. Ну, да, краще заздалегідь узгодити час. Є компанія. Є компанія, в мене випала з голови, це теж стартап, вони взагалі займаються реставруванням історичних об'єктів. Цікава компанія. Я не знаю, куди написати, коли я згадаю. А ви можете написати мені, і ми передамо це нашим учасникам. Добре. Чудово, дуже дякуємо вам за ваш час, за презентацію і за демонстрацію, як працює VR-технологія. Це було дуже наочно і цікаво, і думаю, зрозуміло для того, як використовувати це для того, щоб зберігати культурну спадщину. Дякуємо вам, що долучилися, і бажаємо вам гарного вечора. Навзаєм. А ми будемо продовжувати. Так, дякуємо.